Привіт, сьогодні 8 вересня. Я роздаю своїм сім'ям від кліща фумісан, ставлю полоски. Російське виробництво. Ставлю одну полосочку на сім'ю. Також сьогодні ще маю давати третій раз їм сироп. Це в мене приходить досить швидко. Це минулого разу пакетик від сиропу. Так. Беремо одну паличку, поставив цвяшок. І ставлю по центру гнізда. Ззаді. Більшість. Ось так. Накриваю. Ставлю назад. Ось така обробка від кліща. Надіюсь, що допоможе. Казали, що препарат непоганий. Я його використовував також навесні цього року. Надіюсь, що так само він піде в цю зиму і кліща не буде в сім'ях. Все, пока.